глядачі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Скелетоніст нашої збірної Владислав Гераскевич після кваліфікаційного заїзду на Олімпіаді 2022 в Китаї вийшов на трасу з плакатом, на якому на синьо-жовтому тлі було написано англійською «Ні війні в Україні» – «No war in Ukraine». 22-річний спортсмен повернувся до телекамер та фотооб'єктивів у різні боки, щоб усі могли роздивитися напис. Гераскевич та його батько-тренер відомі своєю патріотичною позицією. Цього разу Влад на тлі інформації про можливе вторгнення російських військ в Україну наважився на мужній вчинок на найбільшому спортивному змаганні на планеті. І ось депутат Державної думи Російської Федерації Віталій Мілонов різко відреагував на рішення українського скелетоніста Владислава Гераскевича після свого заїзду на Олімпіаді 2022 у Китаї показати плакат з написом «No war in Ukraine» – «Ні війні в Україні». Цей вчинок нашого співвітчизника викликав справжню істерику в російського парламентаря. Коментуючи ситуацію, Мілонов заявив, що 22-річного киянина необхідно усунути від Олімпійських ігор 2022. «Мені здається, що український спортсмен послухав чергову маячню Зеленського і злякався чогось. Спорт має бути поза політикою. Звичайно, його треба усунути від Олімпіади, бо він порушив жорстке правило проведення Олімпійських ігор. Робіть свої заяви де завгодно, але не там, де проводять спортивні заходи. І спортсмени змагаються не за політичним принципом, а за спортивним», – цитує Мілонова metaratings.ru. Російський депутат вважає, що глядачі дивляться Олімпіаду заради спорту, а не щоб оцінювати образливі чи необразливі заяви. Голова Комітету Держдуми з фізичної культури та спорту Дмитро Свищев закликав Міжнародний олімпійський комітет МОК покарати Гераскевича за цю політичну акцію. «Некрасива, незрозуміла дія українського атлета явно кимось спланована та зрежисована. Тому що, впевнений, спортсменам перед підготовкою до головного старту чотириріччя думати про якісь політичні акції та гасла безглуздо. Вважаю, що з боку Міжнародного олімпійського комітету обов'язково має бути покарання. Такі речі неприпустимі, такі речі мають каратися. А якщо МОК його не покарає, тоді виникнуть питання, чому він не карає політизацію спорту. Такого не повинно бути», – сказав Свищов в інтерв'ю Матч ТВ. Проте у МОК вже висловили свою позицію щодо протесту Гераскевича та наголосили, що не збирається карати українського скелетоніста. «Ми говорили про це зі спортсменом. Це був заклик до миру. Для Міжнародного олімпійського комітету це питання є закритим», – повідомив представник МОК у комітеті порталу Inside the Games. Така реакція МОК розлютила і Олечку Скабєєву, яка одразу ж почала бризкати отрутою в сторону України і нашого спортсмена. Але нехай палає, так навіть цікавіше. До зустрічі, глядачі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.